Українські безпілотники продовжують летіти у бік Росії, атакувати різноманітні там об'єкти. Нам відомо станом на сьогоднішній ранок, що цієї ночі знову ж такі атаки були здійснені по Ростовській і Білгородській областях. От, як повідомляє російське так зване Міністерство оборони, їхні три дрони, три безпілотники, вони над Білгородською областю знищили і шість над Ростовською. І водночас губернатор Ростовської області пише про сім безпілотників, які були нібито знешкоджені над Ростовською областю, тому тут арифметика не сходиться в місцевої влади і в Міноборони Росії. І ми бачимо, власне, кадри з Ростовської області, там поблизу лінії електропередач високовольтної загоряння відбулося у полях трави. Це нібито результат збиття дрона безпілотника. От біля тих опор ЛЕП, як ми бачимо, горять поля. Ну, тут справді не посперечаєшся із формулюванням, що відбулося загоряння сухої трави у полях у Ростовській області, так воно і є. Чи є якісь влучання, чи є якісь удари, звичайно, що місцева влада не доповідає. Вони кажуть, що все збито. Натаковано було мікрорайон Новошахтинська, Нова Соколовка у 5 хвилинах від їзди від Новошахтинського НПЗ. Тому можемо припустити собі, що саме цей НПЗ і був ціллю, метою удару безпілотників саме по Ростовщині. Ну, це лише припущення, чи вцілів цей НПЗ, по ньому прилітало неодноразово раніше. Це питання відкрите наразі, оскільки даних об'єктивного контролю звідти немає. Ну, але от такі загальні дані станом на ранок стосовно польотів наших дронів над Росією. Ну, і, звичайно, що великою темою сьогоднішнього дня і взагалі цього тижня є ситуація навколо Вугледара. От проект Deep State, аналітичний, картографічний проект, вийшов із своїми коментарями і висновками стосовно того, що біля Вугледара відбувається. От, зокрема, у телеефірі українських медіа Руслан Микула, співзасновник цього аналітичного проекту, повідомив, що за даними Deep State, втрата Вугледара є питанням кількох днів або тижнів, оскільки утримувати місто зараз надзвичайно складно. Росіяни просуваються із двох флангів, з обох флангів у бік міста, загрожуючи перерізати ключові дороги, які виходять з міста на північ і дозволяють проводити резервні зміни, так, ротацію, підсилення наших військових підрозділів у Вугледарі. Там головним чином оборону саме у Вугледарі тримає 72-га бригада чорних запорожців, окрема механізована 72-га бригада. І триває ця оборона за участі здійснена 72-ю бригадою вже фактично понад півтора роки. Тобто це дуже тривалий період. Ясно, що за цей час підрозділи згаданої бригади зникровлені значною мірою, виснажені боями постійними. Попри це, 72-га бригада за весь час оборони Вугледара зуміла декілька разів завдати величезних втрат російським наступаючим підрозділам, зокрема 155-й бригаді Тихоокеанського флоту російської морської піхоти та іншим, які намагалися взяти, штурмувати Вугледар з різних напрямків, і лобові там атаки були. І, звичайно, що своє завдання, свою місію 72-га бригада виконала більше, як на 100%, абсолютно, утримуючи Вугледар як фортецю на Донбасі, на Донеччині, як наш опорний такий важливий пункт і вузол оборони. Дуже тривалий час. Це дало можливість, звичайно, що і на інших ділянках фронту ситуацію стабілізувати, покращити і тримати оборону там.